Марина Томницька долучилась до створення вишитої карти Херсонщини. Вона – співробітниця Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства. Разом з іншими колегами карту вишивали в Одесі, куди евакуювали їх заклад. Жінка показує фрагмент, над яким вона працювала. Вільний від роботи час, вечорами кожна майстриня собі брала вишивку і вишивала, оскільки в окремо видільній кімнаті було просто нереально це зробити. Вимикали світло, інколи при свічках, інколи при денному світлі вишивали. Вишита карта Херсонської області – фрагмент майбутньої вишитої карти України. Зразки орнаментів притаманних регіону надала Рада молодих учених, які організували проєкт «Наукою вишиваємо Україну», розказала співробітниця інституту та одна з вишивальниць Олена Полагенько. Півник означає оберіг української хати, української домівки і взагалі України. А квіти шипшини – це теж такий оберіг української родини. Здавна ця квітка була майже священна для нашого регіону. Її використовували дуже щільно наші пращури. Карту Херсонщини вишивали 10 людей. Основну роботу виконували троє вишивальниць близько 2 місяців. Це Марина Томницька, Олена Полагенька і Тетяна Марченка. Кожен регіон, кожна область вишиває свою територію. І потім, коли вже всі будуть в області готові, вони будуть шиватися. І проєкт так і називається «Вишиваємо Україну наукою», тому що наукові установи долучились до цього проєкту. І коли буде кожен регіон готов, вони будуть шиватися і буде карта України шита розміром 3,5 метра на 5 метрів. Готову вишиту карту України презентують у Верховній Раді України, сказала Раїса Вожегова. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.